В нього найнезвичніша сім'я. Його кохає найзліша дівча у школі. У нього найсмішніші друзі у світі. А сам він просто добрий, вічливий, розумний хлопчисько. Хоча в наші часи це теж досить незвичне явище. Друг твоєї мрії. Гей, Арнольде! У будні о 7 та о 16.30. Співіснування людини і динозавра здається утопією? Ні, це дінотопія. Вони живуть поруч, і це надзвичайно цікаво. Фантастичний серіал «Дінотопія» у вихідні о 17.30. Після смерті нічого немає. Ні раю, ні пекла. Ти впевнений? Її здатність чути померлих не прокляття, а дар. Господи, ви мене бачите? Ви мене бачите? Чому ти нас бачиш? Це останній шанс допомогти завершити їхні справи. Я мушу з'ясувати, що зі мною сталося. І дарувати душам спокій. Ви мені потрібні. Дженніфер Лав Гюєт. Та, що говорить з привидами. З понеділка почав...